Вітаю, новини вівторка, Вістяк ТТБ, коротко про головне. Сьогодні депутати обласної ради прийняли звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо забезпечення коштами на виплату заробітної плати працівникам соціально-культурної сфери. У суботу, 27 жовтня, в Тернополі відбудуться ярмарки сільськогосподарської продукції. Благодійна акція «Серце до серця». П'ятеро дітей отримали інсулінові помпи – пристрої для автоматичного підшкірного введення інсуліну. Президенти України та Росії під час зустрічі у Москві обговорили цілий комплекс двосторонніх питань. Проте для України найактуальнішою темою залишається ціна на газ у 2013 році. Віктор Янукович звернув увагу російського колеги на це питання, однак після розмови з Володимиром Путіним зазначив про конкретну вартість блакитного палива говорити зарано. Президенти України та Росії під час зустрічі в Москві обговорили цілий комплекс двосторонніх питань. Проте для України найактуальнішою темою залишається ціна на газ у 2013 році. Віктор Янукович звернув увагу російського колеги на це питання. Однак після розмови з Володимиром Путіним зазначив, про конкретну вартість блакитного палива говорити зарано. Переговори по актуальному для України так називаємому газовому вопросу продовжаються, і ми розраховуємо вийти на економічно обоснованою, справедливую формулу встановлення ціни на газ для нашої країни. На думку українського президента, Київ та Москва мають поступово відмовлятися від обмежень у торгівлі, щоб товарообіг між країнами зростав. За словами його колеги Путіна, співпраця Росії та України розвивається успішно. Нині Україна посідає четверте місце серед основних зовнішньоторгівельних партнерів Росії, а серед країн СНД – перше. Учитывая высокую степень интеграции наших экономик, будем активно давать ход проектам в тех областях, где Россия и Украина действительно занимают одно из лидирующих мест. Имею в виду атомную энергетику, авиастроение, металлургическую промышленность, космос. Глави держав не оминули розмов і про митний союз. Президент України певен, співпраця буде вигідною вітчизняним товаровиробникам, враховуючи ступінь кооперації різних галузей економіки, яка існує між економіками України та Росії. Не каратимуть, а допомагатимуть сім'ям зберегти дітей родинам, які тимчасово зіштовхнулися з матеріальними чи психологічними труднощами. Невдовзі уряд на доручення президента має розробити план заходів соціальної допомоги родинам, що переживають кризу. Проте як і від чого захищатиме стратегія профілактики соціального сирітства українські сім'ї – далі у сюжеті. Нині в Україні 95 тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Причому 80% з них є сиротами за живих батьків. Зусиллями соціальних служб за останні роки більше половини таких дітей передали на виховання з інтернатів у родини чи до будинків сімейного типу. Утім, випадків позбавлення батьківських прав від цього не поменшало. Значна частина дітей в Україні сиротіють через складні життєві обставини, в яких опинилися батьки, і які не здатні самостійно справитися з життєвими обставинами, в які вони потрапили. Це, зокрема, і через хворобу батьків, і асоціальну поведінку, алкоголізм, наркоманію, через безробіття, через позбавлення волі. Відповідно до нової стратегії, соціальні робітники разом з місцевою владою мають встановити кількість неблагополучних сімей і постійно працювати з ними, надаючи їм психологічну, юридичну та матеріальну допомогу. Також від моменту затвердження урядом стратегії саме соціальні працівники нестимуть персональну відповідальність за несвоєчасне виявлення та надання допомоги кризовим родинам. В судовій процедурі має бути обов'язково і на лаві, ну це може грубо трошки звучить, на лаві підсудних разом з батьками мають сидіти і фахівці соціальної роботи, і керівник району і міста з точки зору, що він зробив для допомоги цієї сім'ї, щоб не позбавляти її батьківських прав. Нова стратегія профілактики соціального сирітства розширить коло сімей, що потребують співпраці з соціальними службами. Віднині такими є родини трудових мігрантів, батьки, у яких розлучаються, та сім'ї, де батьки втратили роботу. Одним із ключових завдань, які ставляться президентом України в стратегії, в національній стратегії профілактики соціального сирітства, це
перехід від караючих функцій по відношенню до сім'ї до всебічної підтримки і захисту сім'ї. Причому хочу зауважити, що національна стратегія ставить завдання надавати сім'ї не тільки матеріальну допомогу, як це було завжди. Національна стратегія ставить завдання перед місцевими органами влади надавати також психологічну, педагогічну, юридичну та інші можливі види допомог нематеріального характеру для підтримки сім'ї. Програма на тепер на фінальному етапі розробки, однак, за словами уповноваженого з прав дитини Юрія Павленка, вона має запрацювати вже з нового року. У президента розраховують, завдяки її батьків позбавлятимуть прав рідше щонайменше на 10% у рік, а це приблизно 10 тисяч родин. Сьогодні на 44-й сесії обласної ради депутати прийняли звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо фінансового забезпечення потреби в коштах на виплати заробітної плати працівникам соціально-культурної сфери, що утримуються за рахунок місцевих бюджетів області. У зверненні депутати Тернопільської обласної ради просять ініціювати внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2012 рік з метою виділення додаткової дотації в сумі понад 180 мільйонів гривень, що дасть можливість забезпечити фінансування у 2012 році видатки з виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери та проведення розрахунків за енергоносії. Про виконання обласного бюджету за перше півріччя 2012 року звітував начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Ігор Періг. До загального фонду обласного бюджету поступило 877,5 мільйона гривень. Власні доходи складали 104,3 мільйона. Обсяг власних доходів зріс на 13,3% або на 12,3 мільйона гривень. Податку на доходи фізичних осіб надійшло 91,7 мільйона. Плати за надання адміністративних послуг 7,8, зборів за плату на спеціальне використання природних ресурсів, податку на прибуток підприємств отримано 400 тисяч, орендної плати надійшло 120 тисяч. Крім того, від розміщення тимчасово вільних коштів загального та спеціального фондів на депозити в рахунках установах банку отримано майже 560 тисяч гривень. Фінансування галузі проводилося у відповідності до річних планових призначень. На охорону здоров'я виділено майже 151 мільйон, на освіту 166,5 мільйон, культуру 23 мільйони гривень. Установи соціального захисту та соціального забезпечення профінансовано більше 12 мільйонів, а на розвиток фізичної культури і спорту використано понад 6 мільйонів гривень. Як виконувалась на Тернопільщині обласна програма про вшанування українців, постраждалих у 20 столітті внаслідок окупаційних режимів, доповідав начальник головного управління з питань внутрішньої політики, національностей, релігії, преси та інформації обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. Програму було профінансовано в цьому році на 120 тисяч гривень. Кошти використані в сумі 14 тисяч, зокрема на святкування Дня Героїв Прут, відповідно до звернення комунального підприємства Тернопільської обласної ради «Молодіжний методичний центр», яке і зробило заявку головному управлінню щодо прохання про фінансування цих видатків на суму 1800 гривень. Також було видруковано буклет з нагоди 125-річчя з дня народження Леся Курбаса на суму 3700 гривень. Також було видруковано і передано в музей Леся Курбаша в селі Старий Скалак під Волочиського району. Також було видруковано книгу «Князь церкви» з нагоди 120-річчя від дня народження патріарха Йосипа Сліпого. Було видруковано 165 примірників на суму 6500 гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету обласної ради Олександр Стадник запропонував внести зміни до обласного бюджету на 2012 рік. Зокрема, враховуючи те, що ми прийняли, внесли зміни до програми «Ветеран» в частині нагородження відзнаками учасників бойових дій та інвалідів війни ОУН-УПА,
пропонується 61,5 тисячі гривень зняти з програми вшанування українців, постраждалих у 20 столітті, і направити цю суму на дану програму для виготовлення нагород. Комісія рекомендувала сесії розглянути дані подання і прийняти по них єдине об'єднане рішення. Депутати підтримали його пропозицію, а голова обласної ради Олексій Кайда пояснив, що за рахунок дотацій з державного бюджету створено додаткові робочі місця. Буде створено понад 300 робочих місць, і ми зараз їх фінансуємо. І ми очікуємо, що в державному бюджеті на 2013 рік так само були б закладені кошти для цих новостворених робочих місць. Під час 44-ї сесії депутати підтримали рішення, у яких внесені доповнення до переліку об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту автомобільних доріг, що належать до комунальної власності. За кошти від збору за першу реєстрацію транспортних засобів дороги ремонтуватимуть у Бучицькому, Гусятинському, Збаразькому районах. У суботу, 27 жовтня, в Тернополі відбудуться ярмарки сільськогосподарської продукції. Представники аграрних та переробних підприємств районів краю запропонують тернополянам придбати городину, садовину, м'ясо, ковбасні вироби та молокопродукти, борошно, крупи, мед та іншу продукцію. Ярмарок розпочне свою роботу о 9-й годині. Торгівлю здійснюватимуть на Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру Дружби, вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, вулиці Леся Курбаса, майданчик ринку Галицький. Пройде на тих самих чотирьох площадках центр, це Майдан мистецтв, Дружба, будемо казати так, в народі П'ятачок, Східний Лесі Українки і на Сонячному це Галицький ринок. Асортимент продукції постараємося максимально розширити, враховуючи те, що попередній раз ми досить непогано попрацювали, аграрії, було запропоновано населенню міста Тернополя продукції на суму понад 5 мільйонів гривень. І я думаю, що враховуючи ті зауваження, які були висловлені десь жителями міста Тернополь до асортименту чи цін, ми поправимо цього разу і буде запропоновано широкий асортимент. Так само хотів би відмітити, що буде організовано гаряче, безплатне гаряче харчування для жителів, тому що треба обійти кожну точку, треба, звичайно, люди змерзнуть, треба загрітися, буде юшка, буде борщ. Щодо асортименту, то він аналогічний, звичайно, але буде значно більше м'ясної продукції, цукру, картоплі, овочі і іншої продукції. І буде запропоновано цінова пропозиція на рівні 10-15% нижче, чим склалася рівня. Заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Жильховський вручив відзнаки «Мати героїня» 65 жінкам, які живуть в Тернополі та в Тернопільському районі. Юрій Жильховський висловив слова вдячності жінкам, які народили та виховали 5 і більше дітей. Нагороди отримали 22 тернополянки та 43 жительки Тернопільського району. Нагадаємо, що з початку 2012 року президент України Віктор Янукович присвоїв почесне звання понад 35 тисячам багатодітних матерів з різних регіонів нашої держави. І президент України Віктор Янукович своїм указом призначив державну стипендію, яка надається видатним діячам культури і мистецтва, нашому краянину, народному артистові України Володимиру Ячмінському. І стипендії голови обласної державної адміністрації призначено 4 обдарованим студентам з числа інвалідів, які навчаються у вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації Тернопільської області. Стипендію у розмірі 200 гривень на місяць з вересня 2012 року по січень 2013 року призначено 2 студентам Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, 4-курснику Тернопільського інституту соціальних та інформаційних технологій та студенту 2-го курсу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя. І на Тернопільщині визначили кращий студентський та учнівський гуртожиток. Огляд конкурс провів провідний оргкомітет, створений у вересні цього року за дорученням голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна.
Найбільш комфортні та затишні гуртожитки обирали серед гуртожитків усіх рівнів акредитації. До уваги брали, зокрема, умови проживання, стан збереження майна, організацію дозвілля, навчання та відпочинку учнів та студентської молоді. Відтак, переможцями обласного огляду конкурсу «Кращий студентський та учнівський гуртожиток 2012» визначено Тернопільський національний економічний університет, Чортківський державний медичний коледж, Тернопільське вище професійне училище ресторанного та сервісного сервісу і торгівлі. Нагороди переможцям вручив заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гіцько. Створення хороших умов для проживання і для навчання – це ті пріоритети, які сьогодні ставляться владою, навчальними закладами у їхній повсякденній діяльності. Приємно, що конкурс об'єднав зусилля як профтехосвіти, так і вищої освіти на Тернопільщині. І до участі у конкурсі, власне, в якості журі залучалась і санстанція, і інші контролюючі служби. Переможці сьогодні за традицією отримують непогані подарунки. П'ятеро дітей, хворих на діабет, отримали інсулінові помпи. Це пристрої для автоматичного постійного підшкірного введення інсуліну. У користування хворим прилади передали безкоштовно, бо придбані вони у рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Подробиці у сюжеті. Сьомий рік поспіль на Тернопільщині проходить всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Вже другий рік захід відбувається під гаслом допомоги дітям, хворим на діабет. В нашій області акцію проводить щороку всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» за сприяння управління у справах освіти молоді, управління освіти, управління охорони здоров'я обласної адміністрації. Також активно долучається щороку, як і цього року, молодіжні та дитячі громадські організації, треба назвати «Молода просвіта», скаутська організація «Пласт», молодіжний центр працевлаштування, волонтерська організація «Іскра любові». У кожному районі Тернопільської області діяли штаби, загони та волонтери. Організаторам приємно відзначити, що цьогоріч до акції приєдналося набагато більше людей. В цьому році найбільша кількість волонтерів долучилася, десь близько 800 волонтерів серед молоді. Дуже би хотілося побачити великих меценатів, бізнесменів, які готові перерахувати велику суму грошей і відразу закрити якісь питання по конкретних помпах, щоб можна було тим ще потребуючим дітям, потребуючим сім'ям їх передати. Ольга Савчук – волонтерка, яка зібрала найбільшу суму – майже 2500 гривень. Дівчина каже, що це зовсім небагато. Навіть не сподівалася, що стану найкращим волонтером, тому що 2600 гривень – це взагалі дуже мало порівняно з іншими областями. І мені, якщо чесно, навіть соромно за те, що от з такою сумою це найкращий волонтер. Хочу звернутися до всіх волонтерів, будьте активнішими. Зважаючи на те, що я в той момент була зайнята, я старалась знайти той час. І звернення до підприємців, тих людей, які все-таки мають більше, ніж 2 гривні в кишені, постарайтеся також бути активнішими і вкладати свої кошти якраз в таку допомогу. На жаль, не всі хворі на діабет діти отримали інсулінові помпи. Пристроїв закупили лише 5. Дітей, які потребують їх, 7. У Галини Наворинської хворі на діабет 3 дітей. Жінка сподівається отримати хоча б один пристрій, який придбати за власні кошти сім'я змоги не має. Усі надії на людське милосердя та організаторів акції. Помпа дає дітям просвіту в житті, вона допомагає їм відчувати себе людьми. Вони не загружені уколами, тим всіми полосками. Їм простіше. Вони відчувають, йдуть в ногу життя. Організатори акції обіцяють, діти, яким не дісталося пристрою цього разу, обов'язково отримають їх згодом. Мені дуже приємно, ще раз, що ми привезли в цьому році 5 помп. Дуже мені неприємно, що ми привезли тільки 5 помп. Ще раз. Жалею дуже сильно, що наші 2 мами плакали не за щастя. І думаю, що будемо з Арсеном в місті, беремо себе це глибоко на серце, я вже поцілунок житті передав, да? То будемо старатися яким-то другим способом в течение ще до кінця цього року вирішити 1-2 з цих питань ваших.
У Тернопільській області інсуліновими помпами уже користуються 9 дітей. Завдяки акції «Серце до серця» прилади отримали ще 5 хворих на діабет. За допомогою такого обладнання діабетики можуть підвищити рівень контролю над захворюванням і якість власного життя. Спочатку опалювального сезону побільшало заяв від громадян на призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Минулоріч в області таких заяв зареєстрували 24 тисячі. Кількість осіб, які отримуватимуть субсидії цього опалювального сезону, буде відомо в кінці місяця. За субсидіями потрібно звертатися в управління праці і соціального захисту населення за місцем проживання. Звертається заявою в управління праці і соціального захисту населення. Якщо людина працездатного віку, то сукупний дохід за місяць не має перевищувати 15%. Якщо вона собі сама може це порахувати, приходить в управління праці, пише заяву, представляє довідку про доходи, декларацію про доходи і майновий стан сім'ї. Якщо людина працездатного віку, то вони пишуть тільки заяву і декларацію про доходи, і відповідно далі вже йде обмін інформацією електронною і паперовими носіях між суб'єктами, які в цьому задіяні, без участі людини. За даними обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом обласної санепідстанції, за останні 9 місяців цього року зареєстровано 100 випадків ВІЛ-інфекції СНІДу. Найбільша кількість випадків у Тернополі – 29 осіб. Подробиці у сюжеті. Епідемія ВІЛ-інфекції унікальна за швидкістю поширення масштабами та глибиною наслідків. За останніми даними, від СНІДу у світі померло понад 24 мільйони осіб, а з ВІЛ живе більше 39 мільйонів. Хвороба продовжує впевнено наступати, руйнуючи життя людей. Особливістю інфекції є багатогранність і впливу на медичні, демографічні, соціально-економічні аспекти суспільства. Прихована форма перебігу захворювання спричиняє високі темпи поширення інфекції серед населення, переважно серед людей молодого репродуктивного віку – 20-30 років. Молодь особливо уразлива до ВІЛ-інфекції через ризиковану сексуальну поведінку, вживання наркотиків або алкоголю. Із 29 випадків зміна діагнозу відбулася в 10 випадках, а 19 випадків – це встановлено зразу при зверненні за медичною допомогою діагнозів СНІД. Найбільша кількість ВІЛ-інфікованих виявлена в місті Тернополі. Можливо, багато хто вважає, що йому не загрожує небезпека заразитись ВІЛ-інфекцією. Це хибна думка. Чимало хворих на цю страшну недугу також не припускали, що будуть у небезпеці. Так, у Кременецькому районі зареєстровано 16 випадків захворювань цією недугою. Требовлянському – 11, Бучицькому – 9. Крім того, 41 випадок ВІЛ-інфекції виявлено і зареєстровано серед осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Не виявлено жодного випадку у Борожанському та Гусятинському районах. Проте найбільшу кількість виявлено при обстеженні споживачів ін'єкційних наркотиків серед потенційних донорів. За 9 місяців було обстежено 46, майже 47 тисяч осіб населення, чоловік з загального населення. Але якщо рекомендований показник – це 5% без донорів і вагітних, то, на превеликий жаль, без донорів і вагітних на сьогоднішній день у нас 1,37%. Тобто, якщо б ми досягли 5% позначки, то ця б цифра щодо виявлення була значно більшою. Способу лікування СНІДу не існує, є лише ліки, які продовжують життя ВІЛ-інфікованих, зауважила за відділом особливо небезпечних інфекцій обласної санепідемстанції Тамара Брутняк. Кожен повинен знати, як захистити себе від цього страшного лиха. Анонімно та безкоштовно обстежитися на ВІЛ-інфекцію можна у Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом за адресою місто Тернопіль, вулиця Купчинського, 8, або в кабінетах інфекційних захворювань, у лікувальних закладах міста та області, а також у власному шкірвендиспансері. І наостанок сумна новина. 23 жовтня перестало битися серце народного артиста України, актора Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Євгена Корницького. Панахіда відбудеться 23 жовтня у будинку печалі, що на вулиці Миколаївській, о 19:00. Прощання у театрі 24 жовтня о 13:00. Випуск на цьому завершено. Будьте здорові!